У Львові намалювалася велетенська черга. За радянських часів це би означало, що десь у продаж викинули дешеву ковбасу. Тепер прикмета інша. Після Євробачення великий натовп, шукай Джамалу. Сьогодні виступає наша улюблена Джамала. Ми не могли не прийти, ми хотіли підтримати, показати, як ми її сильно любимо і хочемо сказати, що вона найкраща. Я її відкрила буквально після Євробачення. Дуже щаслива, що я піду і, не знаю, надіюся на найкращі виступи. Одразу після перемоги почали сипатися десятки замовлень. Система навіть почала трошки пробуксовувати, так. Сотні квитків було куплено в ту ніч. Коли Джамала виграла, то наша вчителька англійської мови в нашій школі з дітьми вивчила цю пісню, і вони розібрали повністю всі слова, що це означає українською мовою. Вони знають, про що ця пісня. І знають слова, і співають на коридорах в школі на перервах. When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty. Люди приходять, вітають, дарують квіти батькам, готують пироги. І дійсно це дуже приємно. І хоча трапляються і неприємні речі, коли російське телебачення продирається скрізь домівку, шукає якусь, не знаю, провокацію. Вчора стався такий випадок, коли прийшла пара, привіталась, сказала, що вона від наших родичів. Мама дала їм, постелила ліжко, все, дала їжу, але вони записували їх розмову, і це видалась «Комсомольська правда» Росії. З Universal America, і вони хочуть дійсно видати вперше вони ніколи не видавали українських музикантів, але вони хочуть альбом видати в Америці. Ми повинні так любити свою Україну, що просто не залишити шансів не полюбити нас.